Розібрали ми осушувач повітря від компанії Midea. Це осушувач перед вами на 16 літрів. Є така сама модифікація тільки на 20 літрів, в тих самих габаритах, ну, але продуктивність більша. Що хочемо відмітити? Що також у цього осушувача хороша якість пластику. Ми розбирали вже 30-літровий варіант. І можемо сказати, що по складових частинах всередині пластик плотний. От верхня рішотка, наприклад, вона дуже така. Це пластик, але він дуже міцний. І це велика перевага, тому що панель знаходиться з верхньої частини, відповідно тут більший контакт. І компанія не пожаліла витрат на сам пластик. Задня кришка з того самого пластику, та сама товщина, міцна решіточка, яка закриває радіатор, і тут у нас іде фільтр. Всередині ми бачимо зразу вентилятор, такий вентилятор равликового типу. Те, що він так крутиться трошки під кутом, це так і має бути, тому що це так зроблена технологія. Любі вентилятори в осушувачах повітря під кутом трошки випускають повітря. Ну, сам цей короб, де знаходиться вентилятор. За цим корпусом у нас знаходиться компресор. Ось так виглядає компресор. Тут його назва, дана інформація основна. Компресор у нас знаходиться на вібраційних подушках. От ви можете резинові штучки побачити з нижньої частини. Тут гарно все скручено по проводам, по мотами. Зізольовано, під'єднано до блоку електроніки, він закритий кришкою. Також в блоці електроніки все гарно зроблено. По радіатору також можна сказати, що товщина трубок мінних дуже хороша. Радіатор має покриття проти корозії і плісіні. Є піддончик такий достатньо глибокий, куди попадає водичка, і там ми бачимо, є такі, ми говоримо часто на відео, що це перевага, там де є ребра, які не дозволяють не перехлюпуватися води. Коли вода попадає сюди, вона там стоїть, і відповідно не буде зразу витікати у вас з цього носику. От, в принципі, от такий осушувач в розборі, також сам пластик, на якому все кріпиться. Бачимо, що ми зняли корпус, але конструкція, вона залишається суцільною такою, міцною, все тримається. То ми дуже задоволені якістю зборки і якістю матеріалів даного пристрою.